побажання керівника навчального закладу, щоб вони достойно всі 166 поступили далі продовжувати навчання, адже для нашої держави в першу чергу потрібні висококваліфіковані працівники і щоб вони повернулися в наш рідний край, безпосередньо в Виноградівський район, на наші підприємства, адже наші підприємства потребують наявності, зараз вакансії є, висококваліфікованих працівників. Є вакансії, в першу чергу, це наших майбутніх випускників-електриків, сьогоднішні наші випускники, вони б йшли на роботу, але зразу чекають великі кошти. На жаль, на сьогоднішній день оплата за їхню працю, за роботу не є досить великою, достойною. І тому, на жаль, ми є прикордонна, пригранична, будемо казати, зона. Вони собі шукають більш легше життя за кордоном. У нас в цьому році вже був випуск туристів. Це другий випуск, яким ми дипломи випускаємо європейського зразка. На сьогоднішній день наші дипломи є на двох мовах. Це є і на українській, і на англійській мові.